Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. Тернопільщина – третя область в Україні після Чернівецької та Вінницької за кількістю людей, які одужали від COVID-19. На сьогодні це 188 осіб, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За добу в області виявили 12 випадків коронавірусу. Це вдвічі менше, ніж минулої доби, каже Володимир Паничев. За його словами, обстежили вчора 300 осіб. Найбільше хворих на COVID-19 залишається у Кременецькому районі. За добу там виявили 5 випадків, розповідає епідеміолог. На 6 осіб зросла кількість хворих у Шумському районі. На сьогодні там хворі 114 людей. Починаючи з 30 квітня, у нас зберігається тенденція до зменшення кількості підозр та кількості лабораторно підтверджених випадків. Кількість хворих збільшилася за рахунок Кременецького району, де за добу додавалося 5 чоловік, в тому числі з Почаївської ОТГ – 4. Із загальної кількості захворілих в Кременецькому районі 275 випадків, 144 – це випадки, власне, по Почаївській ОТГ. Збільшилася кількість захворілих в Шумському районі на 6 випадків. Всі дорослі, 3 випадки з міста Шумська, власне, і 3 випадки із сіл району. На один випадок збільшилось число захворілих в місті Тернополі. Це чоловік старшого віку, близько 80 років. Загалом в області коронавірус виявили у 935 осіб, з них 874 дорослих і 61 дитина. Працівники лабораторного центру з початку пандемії методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежили 5943 людини. На сьогодні статистика по районах виглядає так. Як сказав Володимир Паничев, найбільше хворих залишається у Кременецькому районі. На сьогодні там 275 хворих, у Монастириському – 183 хворих, у Шумському – 114. У місті Тернополі – 82 лабораторно підтверджених випадки COVID-19, у Бучацькому районі – 62, у Чортківському – 53, у Заліщицькому – 43, у Кузівському районі – 25 хворих, у Лановецькому – 19, у Збаразькому – 14, у Борщівському, Гусятинському і Тернопільському районах – по 13 хворих, у Теребовлянському – 11, у Підгаєцькому – 5, Підволочиському – 4, і у Бережанському та Зборівському районах найменша кількість хворих – там по 3 випадків. В Україні за добу коронавірус підтвердили у 487 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні у нас 13184 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. Із них 2097 пацієнтів одужали, померли 327 людей. На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області. Там 1985 хворих. Далі йде місто Київ, 1651 хворий. Та на третьому місці Івано-Франківська область. Там зареєстровано 1037 випадків COVID-19. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці. У нас 935 випадків. І найменше хворих у Луганській області. Там 42 випадки коронавірусу. Напрямок медичної реформи в Україні змінюють. Міністр охорони здоров'я обіцяє нові стандарти і більші зарплати. Опоненти критикують його за повернення до старої системи, коли гроші платять за порожні ліжка, а не реальну кількість пацієнтів. Що тепер буде з медреформою, яку в Україні впроваджує 2 роки поспіль, розбиралася Дарина Коломієць. Ми не можемо набрати на свої ліжка кількість хворих, щоб потім отримати кошти за них, для того, щоб ми могли виплатити людям зарплату прилічну, забезпечити цих хворих медикаментами, другими медичними засобами, а також продуктами харчування для їх трьохразового хоча б харчування. Це директор Київської клінічної лікарні номер 9 Михайло Валюк. Нині її перепрофілювали на приймання хворих на ковід. Через це пацієнтів стало менше, відповідно, і грошей, оскільки запрацював головний принцип реформи. Гроші йдуть за пацієнтом. Лікарі ж за квітень отримали меншу зарплату. Треба збільшити фінансування, якщо це буде така можливість. Про цю ж проблему говорив нині і міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Пропонує зберегти фінансування спеціалізованих закладів на рівні минулого року. Однак звідки братимуть додаткові гроші, не каже. Реформу, запропоновану і розпочату командою Уляни Супрун, критикує.
Медреформа у тому вигляді, яку ми отримали, означає звільнення близько 50 тисяч медичних працівників. Вона передбачає закриття 332 лікарень. Степанова на посаду міністра призначили 30 березня. До цього цю посаду займав Ілля Ємець. Він пропрацював 26 днів. А перед ним Зоряна Скалецька. Вона очолила МОЗ в серпні. Обидвоє теж критикували розпочату реформу, однак і змін до неї не вносили. Павло Ковтонюк працював заступником Уляни Супрун. Нині вважає зміни, які хоче внести в реформу Степанов, це повернення до колишньої схеми. Фінансування не людей, а ліжко-місць. Це не можна назвати продовженням реформи, це її фактично зупинка на вторинному рівні. Наслідки цього дуже прості. Вони полягають в тому, що нічого для нас, як пацієнтів, мінятися не буде. Тобто ми як приходили і покладалися тільки на випадок, що нам пощастить з якимось хорошим лікарем, а так і далі будемо. Тобто система сама не буде стимулювати якість. Другий етап реформи стартував 1 квітня. Він пропонує, що пацієнт може вибирати, в якому медзакладі йому отримати допомогу. А Національна служба здоров'я платить медустановам за надані послуги. І цими грошима теж розпоряджається сама лікарня на свій розсуд. А рівень зарплат прописують в колективному договорі. За даними НСЗУ, 954 заклади з тих, які підписали контракт, отримають більше коштів, ніж попередній рік з державного бюджету. Різниця складе від 4 тисяч гривень до 277 мільйонів. Ще 176 отримають до 10% менше, ніж отримували в минулому році коштів субвенції. 107 закладів менше від 10 до 30%. 331 заклад менше, ніж 50 від медичної субвенції. Дарина Коломієць, Олеся Котубей, Олександр Прозоров, Валентин Грінберг. Новини на Суспільному. Від сьогодні до 18 травня абітурієнти, які зареєструвалися для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні, можуть змінити місце складання тестів. Про це повідомив відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк. Такі нововведення, за його словами, передбачили через карантинні обмеження. До прикладу, якщо учасник ЗНО 2020 навчався у Тернопільському коледжі, але проживає в іншій області, він може складати тестування за місцем проживання. Також місце складання ЗНО можуть змінити ті абітурієнти, які проживають на відстані понад 150 кілометрів від пункту тестування. Що потрібно для того, щоб змінити місце складання тестів і хто може це зробити, Юрій Шанюк розповів нам телефоном. Для цього потрібно керівнику закладу освіти контактувати з тою дитиною, ну і підтвердити, що вона буде складати тестування на своїй території, де вона проживає зараз. Що для цього потрібно? Треба на сайті Українського центру оцінювання якості освіти зайти на сторінку керівнику закладу освіти, там є спеціальна така рубрика. Ну, зайти не можна будь-кому, оскільки вхід здійснюється за логіном. Заклади освіти мають ці логіни паролі, і вони можуть цією сторінкою користуватися. В цій сторінці вказано алгоритм внесення цих змін. Керівнику закладу освіти потрібно завантажити зразок клопотання. В цьому клопотанні вказати повну назву закладу освіти, вказати прізвище, ім'я по батькові та домашню власне адресу тих дітей, яким потрібно внести зміни. І відсканувати це клопотання цього листа і відправити на вказану адресу Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Тоді регіональний центр внесе зміни до бази даних тих чи інших учасників і вже в запрошенні на тестування в них буде сказано пункти тестування за місцем їхнього проживання. Начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома розповіла, що ЗНО розпочнеться 25 червня. Зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться 25 червня до 17 липня, адже нам потрібно певний процес для того, щоб ми отримали результати зовнішнього незалежного оцінювання, щоб учні могли подати або абітурієнти ці результати у вищі навчальні заклади. Думаю, що вже змін будь-яких не буде, навчальний рік має закінчитися до кінця травня, і процес зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться вчасно. Хочу ще один момент наголосити, що на початку червня відбудеться пробне зовнішнє незалежне оцінювання, і до 15 червня учні 9 класів обов'язково отримають свої свідоцтва. На сьогоднішній час ми обговорюємо щодо пунктів тестування. Кількість їхня буде збільшена за рахунок того, щоб
учнів у аудиторіях було менше як 15 чоловік. І неодноразово ми спостерігали попередні роки, яке відбувалося скупчення абітурієнтів, так, учнів, які брали участь в ЗНО, під навчальними закладами. Тобто ми на сьогоднішній час хочемо уникнути цього скупчення під навчальними закладами і збільшити дистанцію між учнями під час зовнішнього незалежного оцінювання саме в аудиторії. Як повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк, попередньо в області має бути 43 пункти тестування, їх також розмістять у містах обласного значення. Зараз Центр оцінювання якості освіти має затвердити список цих пунктів, а також розробити рекомендації щодо карантинних норм під час складання ЗНО, каже Юрій Шайнюк. За його словами, цьогоріч найбільше абітурієнтів зареєструвалися на ЗНО з української мови та літератури. Його складатимуть 10 232 учасники і найменше зареєструвалися для складання іспанської мови – це 3 учасники. І навчальний рік для школярів Тернопільщини завершиться дистанційно. Про це повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, таке рішення уряд прийняв учора, продовживши карантин у школах до 22 травня. Ольга Хома розповіла, як виставлятимуть підсумкові оцінки учням шкіл. То що рекомендує Міністерство освіти на сьогоднішній час? Це оцінювання і виставлення оцінок за рік, тобто за семестр, за оцінками, які дитина отримувала під час навчання, коли вона навчалася в закладі загально-середньої освіти. Хочу зазначити, якщо дитина не брала участі в дистанційному навчанні з поважних причин, оцінювання семестрове має бути на користь дитини. Однозначно, вчитель не має враховувати, скажімо, десь, можливо, були якісь моменти того, що дитина десь чогось недопрацювала і мала нижчу оцінку. Тобто, ще раз наголошую, оцінювання як семестрове, так і річне має бути на користь дитини. Якщо дитина брала участь у дистанційному навчанні, педагогічний працівник оцінював, тобто давав якісь самостійні контрольні роботи, враховується як поточні оцінки під час навчального процесу в навчальному закладі, так і оцінки, які учень отримав під час дистанційного навчання. Але також хочу наголосити, що однозначно на користь дитини. Нагадаю, цьогоріч Міністерство освіти і науки скасувало державну підсумкову атестацію для учнів 4-х і 9-х класів. На цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації шукайте на нашому сайті. Залишайтеся і Суспільним.